Good day, good afternoon, my dear students. Hello to everyone. Happy to see you back. Let's start our lesson. Let's start with listening and read these words. We'll continue to talk about the world of the nature, and let's start lesson 5 and 6. Ну що ж, розпочинаємо сьогоднішній наш урок. Тож, будь ласка, open your books, page 92, сторінка 92, уроки 5 та 6, task number 1. We should listen, point and repeat. Ми повинні прослухати, прочитати ці слова, write down these words in your vocabulary. І записати ці слова у ваш словничок. Let's go. Poles, poles, полюс. Earth, the earth, земля. Ocean, ocean, океан. Desert, desert, пустеля. Tropical forest, тропічний ліс. Read it again and write down. Прочитайте ще раз та запишіть. Next, task number 2. Знову ж таки, again, listen and read. Ну, слухаємо and read it all together. Давайте разом прочитаємо. Dry, сухий. The ground is dry because it doesn't rain here. Земля суха, є сухою, тому що нема дощу. Put on your raincoat and take an umbrella to stay dry. Надягни своє пальто, плащ, та візьми з собою парасолю, щоб залишатися сухим. Plant, рослина. Flowers and trees are plants. Квіти та дерева – це рослини. I like growing plants. Мені подобається вирощувати рослини. There are some beautiful plants in my granny's garden. У садочку моєї бабусі красиві, дуже приголомшливі рослини. I have to water plants in dry weather in summer. Мені необхідно поливати рослини в засушливу погоду влітку. Окей, read it again, прочитайте це знову. Remember, запам'ятайте these words. Task number 3. Look at this picture, then listen and say. Ну що ж, давайте подивимося. Look at this picture. We can see Vicky, we can see Nick and Bill. And they are watching something. Вони зараз щось переглядають, some book. Let's read. Vicky. What are you reading, Nick? Вікі питає, що ти читаєш, Нік? Nick, a book about different places on earth. Книжку про різноманітні міста на землі. What places? А які такі міста? Питає Біл. The coldest, the driest, найхолодніші, найзасушливіші, ось підкреслюю. Adjective, так, знову ж таки, прикметник, будемо сьогодні працювати з прикметником. Вікі. Oh, really? Дійсно? What is the driest place on earth? А яке, вона питає, саме засушливе місце на землі? A desert, of course. І Нік каже, вже ж пустеля. Біл. А Біл відповідає, says, I saw a film about the Sahara. It's in Africa and it's the largest desert in the world. Ну, він каже, що він дивився фільм про Сахару, це в Африці, і це є найбільшою пустелею в світі. What is this in the picture? Далі вони там дивляться, і Вікі питає, а це що? На картинці Нік відповідає, it is a tropical forest, а це тропічний ліс. It is often called a rainforest. Його ще називають дощовий ліс, якщо дословно, там, де завжди йде дощ, де волого завжди, ветер. Вікі, oh, there are so many interesting plants in it. І от вона каже таке здивування, да, їй, що там дуже такі різноманітні рослини. Of course. Так, а вже ж. І ще одний, давайте підкреслимо, the largest. Ось наш так само adjective, прикметник. Але, діти, ви бачите, так, що трошки ці прикметники відрізняються. В них інший є суфікс est, ось в них є означений артикль the. Що це означає? Продовжуємо вивчати тему adjectives, прикметників. Ми вже з вами навчилися, як робити зі звичайного прикметника вищий ступень порівняння за допомогою суфікса er, так, і певних правил. А ось сьогодні ми будемо розглядати найвищий ступень порівняння, superlative degree of adjective, який ми пропоную зараз подивитися на оцю колоночку, так, найвищий ступень порівняння, ось вона. Тож ми будемо додавати до прикметників суфікс est. Short – короткий, short – коротшіше, так, а саме короткий – the shortest. І обов'язково будемо додавати до найвищого ступеня порівняння, коли ми будуємо цей прикметник, означений артикль the. Далі, якщо це
односкладовий прикметник, що закінчується на «і», наприклад, late – пізній, то ми будемо додавати суфікс «st». Тобто late – пізній, later – пізніше, the latest – найпізніший. Так? Тож, обов'язково не забуваємо про означений артикль і суфікс «st». Якщо слово так односкладовий, що закінчується на приголосну, плюс голосна, плюс приголосна, наприклад, big – великий, то так само подвоюється кінцева приголосна і ще додається суфікс «est». Bigger – більше, а the biggest – самий великий. Обов'язково не забуваємо про означений артикль, подвоєння літери і суфікс «est». Якщо прикметник закінчується на «y», як у прикметника dry – сухий, діє таке саме правило. Y змінюється на I і додається суфікс «est». Dry – сухіше, the driest – самий засушливий. Не забуваємо про означений артикль «the». Ну і якщо інші двоскладові та всі багатоскладові прикметники, тобто, діти, якщо прикметник складається з двох і більше слогів, так, наприклад, boring – нудний, beautiful – красивий, interesting – цікавий, ну їх безліч цих прикметників, які двоскладові і мають ще більше. То дивіться, щоб утворити порівняльний ступінь, ми будемо додавати до них слово more, наприклад, more boring – більш нудний. А от коли ми будемо робити з них найвищий ступень порівняння, ми будемо додавати слово most. І а вже ж означений артикль. Найнудніший, самий нудний буде the most boring, а найкрасивіший, самий красивий буде the most beautiful, самий цікавий the most interesting. Тож, remember, запам'ятаємо це правило. Ну, а в нашому підручнику Смайлик Сем нам каже, ось, будь ласка, ось є в нас прикметник cold, холодний. Щоб утворити найвищий ступень порівняння, ну, те ж саме правило. Означений артикль будемо додавати і суфікс «est». The coldest. Winter is the coldest season of the year. Зима – найхолодніший сезон у році. Далі. The Sahara is the largest desert in the world. А от Сахара – найбільша пустеля у світі. The Dnieper is the biggest river in Ukraine. А от Дніпро, річка наша, є найбільшою рікою в Україні. Тож, large – великий, the largest – самий великий, найвеличший. Cold – холодний, the coldest – найхолодніший. Big – великий, ну таке саме, як і large. The biggest – найбільший, найбільша. Окей, let's continue. Давайте з вами зараз open your students book. Відкрити, будь ласка, свої робочі зошити. Page 74, сторінка 74. Task number 1. We should complete the table. Ми повинні заповнити таблицю. Тобто, дивіться, в нас є з вами basic adjective. Можете так само підписати основний ступінь прикметника, comparative adjective, comparative degree, тобто вищий ступінь порівняння прикметника, and superlative degree of adjective, і найвищий ступінь порівняння. І кожен з них ми зараз запишемо. Ну, ви бачите, що в цій таблиці є якісь певні колонки заповнені, а ми будемо додавати, чого не вистачає. High – це високий, вище. Я думаю, ви вже здогадалися, як треба утворити за допомогою суфікса «er» – higher, а найвищий – the highest. Write down, запишіть. Ось у нас є larger – більше, а нам треба згадати його початкову форму large і створити найвищий – the largest за допомогою суфікса «est» і означеного артикля. Next. Є в нас найвищий ступінь порівняння – the tallest, самий високий, а нам треба згадати, як буде основна форма його, tall – високий, і вище – taller. Так, утворюємо за допомогою суфікса «er». Ось у нас є слово dry – сухий. За допомогою суфікса «er» і зміни літери y на I ми утворимо comparative degree, вищий ступінь порівняння drier, а найвищий – the driest. Write down. Next. Wetter – це вологіше. Вологий буде wet. Самий вологіший, найвологіший – the wettest. Next. The coldest – найхолодніший. Холодний буде cold, а холодніше – colder.
Next, hot – це спекотний, спекотніше – hotter, найспекотніший – the hottest. Next, sunnier – сонячніше, sunny – сонячний, так від якого прикметника утворили ми вищий ступень порівняння, найвищий ступень буде the sunniest. І щасливий в нас є найщасливіший the happiest, щасливий, від якого прикметника це утворилося happy, найщасливіше happier, а самий щасливий в нас є the happiest. Тож, write down. Зупиняйте це відео і запишіть, будь ласка, цю вправу. Let's go next. Task number 2. Use the words from the boxes and complete the sentences as in the example. We have large, big, long, high, city, river, state, mountain. І от у нас є такі слова, як великий, також самовеликий, довгий, високий, місто, ріка, штат, гора. Тож, Everest is the highest mountain in the world. Ну, давайте з вами і далі будувати, що ось в прикладі Еверест є, всі ми знаємо, що це гора, і вона є найвищою точкою на землі. Sydney is the largest city in Australia. Ну, от, будь ласка, а Сідней є найбільшим містом в Австралії. Alaska is the biggest state in the USA. Аляска є найбільшим штатом в Сполучених Штатах. The Dnieper is the longest river in Ukraine. А от Дніпро є найдовшою річкою в Україні. Write down this task. Запишіть, будь ласка, це завдання. And task number 3. Complete the sentences as in the example. Нам треба завершити речення, як в прикладі. This building is very old. It's the oldest building in the town. Тобто, в нас спочатку є речення з звичайною основною формою прикметника, а нам треба утворити з нього найвищий ступень порівняння. Ця будівля є дуже старою. Тож ми перетворюємо, що це найстаріша будівля у містечку. It was a very happy day. Це був щасливий день. It was the happiest day of my life. Ага, можна буде додати сюди ще, давайте додамо це слово, day. Трошки. Happiest day. Day. Так, of my life. Це був найщасливіший день в моєму житті. Далі так само з наступним реченням. It was a very hot month. Це був спекотний, дуже спекотний місяць. It was the hottest. А ми зробимо з вами найвищий ступінь порівняння. It was the hottest month of the year. Був найспекотніший місяць в цьому році. And the last one. It's a very long river. Це дуже довга ріка. It's the longest river. Ми утворюємо найвищий ступінь порівняння, що це найвища ріка в нашій країні. Okay, that's all for today. Have a good day. See you tomorrow.